Скажіть, будь ласка, яких дій очікуєте від нового президента? Яких дій? Ну, по-перше, збільшення заробітної плати, пенсії, зменшення комунальних. Як гадаєте, в нього вийде? Ну, хочеться вірити в це. Ну, щоб все помінятися, в країні в лучшу сторону. А конкретніше, якщо? Ну, закінчиться ця війна. Улучшення по всьому. А в якій сфері, можливо? Що, перш за все, потрібно змінити? Податки і убрати корупцію. Хоча б, щоб садики зробили менш платною. Тому що так платити за садики, а отримати таку їду – це нереально. Тільки позитивних дій на покращення життя нашого народу. А конкретніше можна? В яких сферах? Ой, дуже багато очікуємо, але також треба починати з нас. Нам потрібно мінятися, об'єднуватися як нації. І все попереду. Є мрії, натхнення і сподівання. В економіку, як мінімум. Потім, звісно, війна на Донбасі. Надіємося, що рішиться ця проблема. І улучшення благосостояння людей. Щоб ми жили, да, достойно на рівні європейські зарплати. Ну, як мінімум, щоб не було гірше. Ну, бажано, щоб людям зарплату підняли. І взагалі треба більше, ну, я гадаю, треба більше зробити Україну туристичною, підняти інфраструктуру, багато заводів. Треба, ну, зробити, щоб вони працювали. Ну, хоча б перше, ну, що війна, щоб закінчилась. Це перше діло, щоб хоч пацани не гибли наші. Ну, так що, щоб хоча б пенсіонерам краще було жити, робота дітям нашим була, от як ви. Правильно? Ні? Понятне діло. Лечение, щоб було більш так доступно. Дуже трудно сказати, якщо він почав вже інаугурацію з нарушення Конституції. Що ви маєте на увазі? Ну, що він сказав, що будуть розпускати Верховну Раду. Відторгання, що обняв з депутатів. Що ви скажете? Як сказали, щоб люди не плакали, а частіше посміхалися і були дійсно радісні.